Привіт, друзі! Мене звати Чигиринський Артем, я SEO та кофаундер компанії Edwin. Вже 5 років наша компанія створює проекти у сфері технологій доповненої та віртуальної реальності. Світ контенту та 3D-технологій дуже глибоко увійшов у наше з вами життя. Навіть зараз, будучи фізично в Києві, я знаходжусь у нашому Metaverse 3D-офісі. За своє життя ми з командою реалізували більше 250 проєктів. Моя мета сьогодні – розповісти вам та допомогти бізнесу зрозуміти, яким чином ефективно, круто, класно та найголовніше – прибутково використовувати AR, VR та 3D-технології у ваших маркетингових активностях. Тож погнали! Або, як кажуть у нашому метаверсі, let's 3D go!